змінили правила безпеки перельотів, а гелікоптер взагалі не мав дозвільних документів на виконання цього польоту. У ДБР завершили розслідування авіакатастрофи гелікоптера у Броварах. Тоді в авіатрощі загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Крім високопосадовців МВС, в катастрофі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які прийшли до садочка. За даними слідства, підозрювані порушили правила безпеки польотів гелікоптера. Тож, хто фігуранти і яке покарання їм загрожує? Про це поговоримо із Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Державного бюро розслідувань. Я вас вітаю, пані Тетяно. Слава Україні! Героям слава, Ірино, і, звичайно ж, доброго здоров'я усім глядачам марафону. Отже, напередодні ДБР оприлюднило інформацію, що розслідування по авіатрощі завершено. І результат слідства. Це були порушені правила перельоту. Що саме сталося? От які докази вказують на цю причину? Ви знаєте, Ірино, отак ми пишаємося результатом. ДБР має на увазі, що це масштабне розслідування, яке тривало 10 місяців, воно наразі завершено, і ми можемо проінформувати суспільство, що є підозрювані. І ми розраховуємо на те, що після того, як підозрювані і також потерпілі ознайомляться з матеріалами цієї справи, обвинувальний акт буде направлено до суду, а результатом взагалі масштабної такої роботи і серйозної буде вирок суду. Тому ми знаємо, що для того, щоб довести провину, було проведено десятки експертиз, було допитано усіх свідків, було проведено слідчі експерименти, було похвилинно відновлено день аварії. І для того, щоб уже 100% бути певним, до роботи долучалися, окрім наших професіоналів, і іноземні експерти, і представники французької компанії, розробника гелікоптера. Тому що, якщо ми з вами говоримо про те, що спричинило авіатрощу, то нагадую, що 5 підозрюваних посадовців Державної служби з надзвичайних ситуацій, які обвинувачуються у службовій недбалості і порушенні правил безпеки польотів, виявилося, що в січні цього року у керівництва МВС був запланований візит до Харківщини і Дніпропетровщини. І незважаючи на внутрішні інструкції, на вимоги законодавства, посадовці Державної служби з надзвичайних ситуацій залучають до перевезення цієї такої високоповажної делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні, аби реагувати на потенційні загрози, а таких у нас зараз багато в умовах воєнного стану, на конкретні території в Києві і в Київській області. Виявилося, що повітряне судно не мало дозволів для того, щоб виконувати інші види польотів. Також командиру екіпажу не повідомили метеорологічних даних по всьому маршруту запланованому. І також слідство встановило, що він не мав відповідних допусків і необхідних сертифікатів до польотів в негоду. На графічній реконструкції ДБР також її презентувало. Там чітко видно, що через погану погоду гелікоптер був змушений летіти дуже низько. І коли командир екіпажу, уявляєте, побачить перед собою багатоповерхівку, він різко піднімається вгору, втрачає орієнтацію в просторі через погодні умови, намагається зробити маневр обльоту, і та складається, що після завершення маневру гелікоптер падає. І також нагадаю, що в цій авіатрощі, і ви, Ірино, також нагадували, окрім високопосадовців Міністерства внутрішніх справ, загинула одна дитина малолітня, загинуло 4 жінки, 31 людина, з яких 13 дітей, що отримали ушкодження, і також вертоліт, коли падав, він пошкодив дитячий садок, він пошкодив сусідні будівлі і пошкодив припарковані авто. Ці 5 високопосадовців ДСНС, які є підозрюваними, будуть відповідати вже перед правосуддям, перед законом, незабаром в залі суду. Що їм загрожує? Їм загрожує за службову недбалість і порушення правил безпеки польотів, такі статті Кримінального кодексу, до 10 років позбавлення волі. І ще хочу встигнути вас розпитати за справу. От напередодні виявили корупціонерів у лавах ЗСУ. Заробляли вони на своїх, власне, а саме на харчах для військовослужбовців. Можете розказати про цю оборудку? І чи відповідатимуть тільки посадовці військовослужбовці, чи і підприємець, який був в цій схемі?
Так, дуже важлива історія, що є підозра і військово, і посадовцям військової частини, і так званому комерсанту, який був у зговорі з ними безпосередньо. Їм повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем. Це якщо ми говоримо з вами про військових. А уже комерсанту це заволодіння майна шляхом зловживання службовим військовим, заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Це також дуже суворі статті Кримінального кодексу, але ми маємо розуміти в нашій країні, яка воює, що те завжди є ті, хто хоче захищати державу, завжди будуть ті, хто хоче заробити на війні і думає, що не понесе відповідальності. І відповідно, саме такі громадяни і саме такі військовослужбовці не є винятком під пильним наглядом ДБР. Дійсно, викрито групу, до складу якої входили і військовослужбовці, і представники бізнесу. Вони змовилися між собою і продавали частину продуктів в магазинах, на базарах і на ресторанах, економлячи, відповідно, умовно з вами назвемо це, на порціях для солдатів. І така економія, так наекономили, що десь на мільйони гривень їм вдалося розподілити по своїх безпосередньо кишенях, і продукція де-факто на папері вона обліковувалась, тобто де-юре вона обліковувалася, а де-факто бійці недоотримували свої порції, скажімо так. ДБР черговий раз нагадує, що якщо ти коїш злочин, ти, значить, будеш нести відповідальність. В цьому кримінальному провадженні розслідування триває, і будемо сподіватися, що таких випадків у нас все-таки в країні, ми будемо говорити про щось хороше, а не про такі зловживання. Я вам дякую, пані Тетяна, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую за новини, які ми поділилися. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.